Поляки утікали аж у Львів, і тут віддали гетьманство Яремі Вишневецькому. Князь Яремий з військом відступив до Варшави, бо боявся, що Хмельницький рушить туди. Польща зосталась оголеною, без війська, без короля. Минув рік. Увесь цей час війська Хмельницького маневрували по Волині та Поділлю. І от знову зібралася військова рада під Пилявою. Полковники, народні герої Богун, Чарнота, Кривоніс, Нечай вимагали, щоб Хмельницький ввів 200-тисячне військо у Польщу. Хмельницький не поспішав, чогось чекав. Одного вечора до Хмельницького зайшов військовий писар Іван Виговський і приніс листа. Цей лист неймовірними, одному Богу відомими шляхами дійшов до адресата. Лист був від Гелени. «Милий мій, дорогий, коханий, ти не повіриш моїм словам. І я на твоєму місці теж не повірила б. Якою клятвою тебе запевнити? 1000 разів повторюю тобі і під сокирою ката повторю, що наді мною здійснили звірячий гвалт. Клянусь жертвою батька свого, що все це правда. Хіба у мене очей не було, щоб я проміняла ясного сокола на гидку жабу? Ти скажеш, що від гвалту міг би мене позбавити кинджал, що у хороброго захисницею є смерть. Це правда, але надії. Я кохаю тебе без меж. Я оточена ненависними людьми, пропадаю у в'язниці. Ти клявся мені вічно кохати і захищати грудьми від усілякого лиходія. Для яких мук ти спас мене, моє життя? Жалься наді мною, на матку найсвятішу, на Бога милого. Соколо мій, вирви мене із ганебної неволі, хоча б для того, щоб убити своєю власною рукою. Життя без тебе мука. Цілу ніч Богдан не міг заснути. На ранок Хмельницький вийшов перед військо. Коротко привітався і оголосив урочисто: «Завтра в похід. Йдемо на Збараж». Цей наказ приголомшив усіх. У Варшаві тим часом Сейм нарешті обрав короля. Ним став Ян Казимір. Обложені у Збаражі, поляки чекали підмоги від короля. У Збаражі засів князь Вишневецький. Тут його і обліг Хмельницький. Дуже скрутно прийшлося полякам. Голод панував у польському стані, люди гинули, а живі були схожі на тіні. У Збаражі в облозі знаходилися і Чаплинський з Галеною. До Гелени дійшли чутки, що шляхта вважає її причиною цієї страшної війни і вимагає від Чаплинського, щоб той віддав її Хмельницькому. Голод замочив усіх. Минув місяць початку облоги замку. 27 липня козаки насипали вже біля самих польських окопів 15 гігантських шанців і закрили поляків у тісній земляній тюрмі. Наближався кінець. Коли вже всі були готові до останнього штурму, в намет до Богдана зайшов Іван Виговський і сповістив, що із Збаража кинули стрілу з запискою. І ця записка від пані Чаплинської. «Коханий, любий гетьмане мій, єдиний мій, тебе одного все життя люблю. Мате свята, спаси всіх нас».
На мурах фортеці затріпотів білий прапор. До козацького табору їхало посольство, а з ним Гелена. Після перемовин з послами, на яких вирішували, як буде зданий Збараж, в намет до Богдана привели Гелену. Всі вийшли. В Богдановому великому серці було кохання лише до однієї цієї жінки. Це кохання виросло з шаленої пристрасті. Він простив їй усе. Наступного дня до Зборова підійшов Ян Казимір і став на правому боці річки Стрипи. Хмельницький, зачувши, що наближається король, зоставив частину війська під Збаражем для облоги, а сам у найбільшій таємниці, силою дисципліни тримаючи при собі свавільних татар, перемістився чим скоріш до Зборова. Ніхто його тут не чекав. Поляки наразі затіяли обід. І от у цю хвилину Хмельницький вдарив на неготового до бою ворога. Неважко уявити, що відбувалося. Все, що лишилося на правому березі, було винищене, а решта почала тікати. Король кричав своїм воєначальникам. На Бога, не кидайте мене, вашого короля. Нічого не допомогло. І от вже козаки розбили останню сторожу короля. Вже от-от мали хапати його самого, як Хмельницький крикнув «Згода!» І все зупинилося. Попустила козацька рука повід коня, рушниця не вистрілила, шабля сховалася в піхви, король врятувався. Пізніше скажуть, що Хмельницький не хотів, аби король-християнин дістався у неволю бусурманам. Та як би там не було, а король 18 серпня 1649 року мусив підписати так званий Зборівський договір, за яким козакам повертали їхні давні права. Реєстр побільшав на 40 тисяч, митрополит Київський мав тепер місце у Сенаті, євреї виселялися з України, релігійні суперечки залагоджувалися. А все це означало, що Україна була вперше визнана державою. Першого вересня 1649 року білоцерківським шляхом через Золоті Ворота до Києва, як переможець, в'їжджав Богдан Зиновій Хмельницький, гетьман по обидва боки Дніпра. Людей, які зустрічали свого героя, вилилось море. Аж ось з'явився гетьман у яскравому дорогому вбранні на чистокровному білому жеребці. Біля Богдана їхала святково одягнена вся козацька старшина і бойові пани-полковники. Богдан зняв шапку і простер руки до народу, творячи безмовну молитву. Пролунав залп з усіх гармат і задзвоніли дзвони на Софійській дзвіниці. Перед Богданом відчинилися ворота святої обителі, на порозі якої з Христом стояв митрополит Київський Сильвестр Косів і благословив гетьмана. Трохи згодом до Золотих Воріт під'їхала карета з ескортом. Із неї вийшла пишна молода магнатка. Це була Гелена. По 2 тижнях Хмельницький бере шлюб з Геленою. Цей шлюб благословляє митрополит Сильвестр Косів. Ганна Золотаренко тяжко захворіла після цього, і брат вивіз її із Києва. Хмельницького скрізь славлять і шанують. Він зі старшиною переїздить до Чигирина і влаштовує там гетьманську столицю. До нього їдуть з багатьох країн посли,
Угорщини, Туреччини, Швеції, Московії, Польщі. Богдан був пригнічений раптовою хворобою Ганни і пише їй листа. Моя дорога голубко, прости мене, що я своєю грубою рукою зламав таку ніжну душу, що зігріла своїм серцем мою сім'ю, а мені світила у життю зорею, любила мене беззавітно. Прости, що так жорстоко відштовхнув ради капризної прихоті, отруєного пристрастю серця. Шаленство в коханні, пристрасть змінювалося в ньому на таємничість і холод. Гелена теж страждала і не могла до кінця зрозуміти свого чоловіка. Гетьман почав багато пити. Згодом Ганна Золотаренко одружилася із полковником Сулемою. Звістка про цей шлюб дійшла до Богдана і трохи заспокоїла його. Життя в Чигирині потекло широкою річкою. Бенкети, герці, урочисті прийоми. Оселилися в палаці Конецпольського. Але Гелені було тісно в ньому, і вона затіяла будівництво, намагаючись перевершити королівський палац у Варшаві. Богдан не забороняв дружині хазяйнувати. Зовнішня пишність обстановки як ознака могутності необхідна для впливу, прокладання зв'язків з коронованими особами. А смаку Гелени він довіряв. Лише один наказ він віддав, і вже за тиждень до його повернення в Чигирин колишній будинок Чаплинського з усіма прибудовами та гульбищами було зруйновано дощенту, а сад вирубано в пень. А між тим Богдан налагоджує дипломатичні стосунки, організовує розвідку. Начальником цієї таємної служби стає Лаврін Капуста. Цей козак у битві під Пилявою був полковником. Чоловік він був учений, знав кілька мов. Надзвичайно вправний був і в бою. Він перший сповістив Богданові, що його дружина занадто ласкава до підскарбія італійця, який служив при дворі гетьмана. Та ніяка розвідка не могла встежити за душею Гелени. Вона несподівано закохалася у Богданового сина Тимоша. Вони були приблизно одного віку. Тиміш теж піддався чарам Гелени, та він і думки не міг допустити про якісь стосунки з батьковою дружиною, чарівною мачехою. Серце Тимоша було чистим, і воно розривалося від страждань. Гелена відчувала свій вплив на Тимоша і, щоб подражнити його, завела інтрижку з красеним італійцем, Підскарбієм. Та й сама потрапила в тенета Венери.